Отже, сьогоднішні учасники у зачастішому вже нема балада, це аніме, чиї основною особливістю є те, що вони таки аніме. Якщо подібне стане нормою у посткоронавірусні часи, то я вже відчуваю, як проноситимуся крізь сезони, немов нова спортивна машина на середньостатистичній європейській дорозі. Тож давайте почнемо із «Убиваючи слиз 300 років я досягла найвищого рівня». «Убиваючи слиз 300 років я досягла найвищого рівня», окрім назви, яку файно повторювати, аби розтягнути випуск, це 12-серійне аніме, чий сюжет дуже простий. Типова японська офісна працівниця Азуса Айзава померла через перепрацювання, тож явно збочена богинька переродила її у фентезійному світі як безсмертну і вічно молоду відьму. Через це вона вирішила, по суті, бити байдики 300 років поспіль, допоки не поширилися чутки, що в неї максимальний рівень, і вона потроху створює родину для себе, яку насправді захищає та любить. Це і усе. Гадаю, найцікавішою річчю про вище згаданий твір є те, що людям він аж так прийшовся до смаку, що було створено 4 відгалудження історії. Тож так, я навіть не знаю, як класифікувати це аніме. Вікіпедія і, гадаю, інші сайти скажуть, що це потрапляцтво, бо, ну знаєте, японка переродилася у новому світі, і я все ж таки погоджуся, бо значна частина особистості Азуси — це впевнитися, що ніхто не перепрацьовує. Водночас перша серія ледь дійшла до половини, а частина, що стосується переродження, заледве, якщо взагалі відтоді знову згадувати. І окрім цього, шоу більше підходить під формулу повсякденності, переважно через те, що нічого не відбувається упродовж більшої частини шоу, і це фактично його суть. Повернемося до частини, де я пояснюю сюжет. Це повільна та мила історія про милу японку, що втекла з цієї паскудної реальності, її перенесли в іншу реальність, де вона має вдосталь часу, щоб водночас розслабитися, нажити статків і створити родину для себе, яка складається тільки з милих дівчаток, що її люблять. Якщо слухаючи це, ви хоч раз подумали щось на кшталт «Ох, ну і щас сливиться, чи я б хотів опинитися на її місці, тоді вітаю! Ви цільова аудиторія шоу. І тут, чесно кажучи, нема чого соромитися. Зрештою, кінцевою метою потраплятства як жанру є втеча від реальності, яким би чином це не проявлялося. Поза цим у шоу нічого і немає. Тому люди, які не очікують, що за 20 серій нічого не відбуватиметься, будуть дуже розчаровані. Хоча чого вони очікували від шоу із назвою «Убиваючи слиз 300 років я досягла найвищого рівня», можна тільки здогадуватися. Тож нашим другим аніме є «Я поголився, а потім привів додому старшокласника». 13-серійне щось, що Вікіпедія описує як японська романтично-комедійна серія лайт-новел, що, чесно кажучи, змушує мене почуватися дуже старим. І ось чому. Історія починається із людини на ім'я Йошіда, типового офісного працівника, що дістав відкоша від своєї керівниці, чи принаймні думає, що вона його керівниця, тож він нажлуктився, побачив самотню школярку, що сиділа на землі, і його п'яна мудрість вирішила фактично вдочерити її. Після того історія перетворюється на історію безнадійної депресивної дівчини, що втекла від своєї деспотичної мати з Хоккайдо до Токіо, яка ненавидить себе так сильно, що починає спокушати чоловіків, аби ті дозволили їй залишитися у себе вдома на декілька ночей і відчувати, немов вона потрібна хоча б для чогось, тільки щоб Йошіда з'явився у її житті і повільно почав виходжувати назад до подоби нормальності. Певно, таке зараз вважається комедією. Я справді такий старий. Хіба вікно Обертона зсунулося так сильно, що щось на кшталт Гамлета чи страждань молодого Вертера зараз вважається романтичною комедією? Тоді що саме зараз вважати жахами? Що крамниця зачинилася о 5-й ранку, коли головний герой захотів курячих нагетсів? У всякому разі, після того, як Йошіда прихистив цю дівчину, колежанка з роботи та його керівниця також закохалася в нього і... Це здебільшого усе, справді. У цьому плані воно якесь нудне. Не зрозумійте мене неправильно. На технічному рівні та рівні розповіді воно вкрай непогане. Це гарно зроблене романтичне аніме, незважаючи на випадкові втрати якості графонію під час останніх трьох серій, яке, якщо ви любите такого роду шоу, насправді досить цікаве для перегляду, немає великої кількості персонажів і всі досить милі, щоб бути цікавими. Проблема полягає у тому, що все шоу передбачуване та поверхове. Воно хороше, але навмисне зроблено таким чином на фабриці зі дуже незначною кількістю чогось нового. Глядацький досвід складається зі систематичного прослуховування усіх індивідуальних, але до болю очевидних сцен, і згодом досить очевидним стає, куди прямує історія. Персонажі з родзинкою, але також трішки однобокі, завжди є частина, де вони зустрічають дівчину, про яку йдеться, і дивуються, яка вона дивовижно мила, немов вона срана гіпножаба. Коротко кажучи, це аніме не дало мені розумового задоволення. Воно більше здавалося різновидом аніме, де ви маєте вимкнути мозок і насолоджуватися його романтичною милотою, але оскільки я злобний засранець, то відчував натомість нудьгу і оте відчуття, коли ваш мозок каже вам, що ви падаєте, хоч навіть ви сидите рівненько на своєму диванчику. Але саме по собі воно не шкідливо. Та й, як я казав раніше, людям, яким подібні шмарклі до вподоби, воно буде доволі непоганим. Для мене ж воно було таким самопередбачуваним, як перегляд документалки про повітря.